Здорово. Що, підписники? Коротше, рішив вам показати топ крутіших фільмів, які треба глянути, якщо ви їх ще не бачили. Тому починаємо. Місце номер 5! Вау, оце спецефекти. Да, фільм називається «Сім». Режисер Девід Фінчер. Фінчер — це такий чувак, що просто бере такого глядача за яйця і тримає, блядь, до кінця фільму. І коли фільм закінчується, такий: друже, ти куди? Не відпускає. Тому що весь фільм був напруженим, і в кінці він тобі просто робить кам на лице. Розказую вам сюжет. Прекрасний дует протилежних героїв в ролях Моргана Фрімена та Бреда Пітта. Перший закінчує кар'єру детектива, Бред Пітт має замінити його. В фільмі ще є один персонаж, який заставить вас бути в напруженні від початку і до кінця. Детективам прийдеться розкрити справу релігіозного маньяка, який карає людей за гріхи. Да, блядь, за гріхи ті самі, про які писав Данте Аліг'єрі. Сука, Данте Аліг'єрі. Ви пам'ятаєте, коли ви читали останній раз 9 кругів ада? А я, блядь, пам'ятаю. Dante. Goddamn poetry writing faggot piece of shit. Fucker. Рейтинг IMDb 8,6. Мій обов'язково до перегляду. Просто обов'язково до перегляду. Пішли в наступний. Такі історії. В оригіналі називається Ревато Сальварес. Єдине по-іспанськи, що я знаю, це Buenos Dias, amigo, como estás? No hablo español muy bien. Ну, коротше, єдина годнота, яку я бачив на просторах інтернету серед фільмів і серіалів від іспанських чи аргентинських видавців, це був серіал Money Heist. Señores, queda activado el Plan Valencia. Ahora. Ну, коротше, кінцом мені дуже зайшло. Я б відніс його до сатиричної драми-комедії. Це абсолютно 5 різних історій, а-ля серіалу Black Mirror, якщо ви дивились. Денні справи, як оплата штрафу чи вилку на дорозі, і через декілька хвилин труп. Послідовність незначних подій призводить до чогось схожого з ефектом бумеранг. Для того, щоб підірвати ваш інтерес до цього шедевру, покажу вам найкоротшу сценку, яку я нарізав. Особливо б мені було цього достатньо, щоб відкрити фільм і переглянути його повністю. Робота чи відпочинок? Усе разом, я сподіваюсь. А хто ви? Я модель. А ви, сер? Я музичний критик. Мій перший хлопець був академічним музикантом. Пастернак. Габріель Пастернак. Пастернак. Якби я знав, то краще б сказав, що працюю робокопом, аніж критиком. Я порвав його на ганчір'я. Ви спілкуєтеся з ним? Ні. Ми не надто добре розходилися. Але я добре до нього ставлюся. Він був хорошим хлопцем. Можливо. Але представити щось таке недолуге на конкурс. Мабуть, у нього такі були проблеми. Вибачте, що я перериваю, але я почула вашу розмову. Це неймовірний збіг обставин. Габріель Пастернак був моїм учнем у початковій школі Вель Пеломар. Ні. З ним завжди було важко знайти спільну мову. Ти немовля. Професор Легісамон? Так, Я Ігнасіо Фонтана, пам'ятаєте? Ігнасіо Фонтана. Це неймовірно. Просто якийсь фантастичний збіг. А Пастернак хіба вчився не в твоєму класі? Так, це просто неймовірно. Я певний час був керуючим у магазині, де дивак, про якого ви говорите, тоді працював. А коли я... Вибачте, хтось іще тут знайомий з Габріелем Пастернаком? Я теж його знаю. Я теж. Чому ви всі в цьому літаку? Пастернак — головний стюард на цьому рейсі. Після злету він поніс каву до кабіни пілотів. Тепер двері зачинені, пілоти не відповідають. Я у відчаї, я не знаю, що робити. Це Віктор. Віктор Женсен. Скажи щось, прошу. Не мовчи. А ви хто такий? Я багато років був його психіатром. Одного разу я підвищив платню за сеанси. Він образився і більше не приходив. Габріелю, ми всі тут зовсім ні до чого. Габріелю, припини це! Навіщо ця помста? Винні батьки! Дикі історії. 8,1 на IMDb. Від мене тверда дев'ятка.
Погнали дивитись наступні фільми. Так, призове місце третє в нашому списку. Карти, гроші, 2 стволи. Друзі, обов'язково до перегляду. Це британська адвенчурна комедія від Гая Річі. Тому просто зацініть дух фільму за цією сценою, і ви зрозумієте, що це має входити точно в топ. Ми не мусимо відкривати карти, коли ти можеш у мене позичити. Мені потрібно 250 штук. Ні, 500, щоб відкрити мої карти. Це якщо я захочу відкривати. Ти ж хочеш грати далі, правда? Відкривай карти. Добре. Перш ніж дати тобі позику, висловлю сподівання, звісно, якщо ти програєш, що протягом тижня ти повернеш мені всю суму. Ясно? До неділі. Привіт, хлопчику. Ти в нас тепер бідолашка. Я знаю, це тобі дружки підкинули грошенят. Даю тиждень на пошуки. А потім відрубуватиму кожному з вас по пальцю за кожен день заборгованості. А коли пальці скінчаться, у твого татка є бар. А далі хто зна, що буде. Зрозумів, синку? Гай Річі, 1998 рік. Що за це цей Гаррі? Борг. Плюнемо і розітримо. Я тобі розповім про Гаррі Сокиру. Один типочок, Сміті Робінсон, працював на Гаррі. Пішли чутки, що він краде у своїх. Гаррі викликав Сміті, вимагаючи пояснень. Сміті пояснив погано. І тоді Гаррі зірвався з котушок. Схопив перше, що було під рукою, півметровий гумовий член. І гамселив нещасного Сміті, доки не забив до смерті. Кажуть, хлопець ще легко відбувся. А далі раджу переглянути. Не бачили цей фільм тільки такі відсталі, як ви і я, але я вже глянув, то чого ти чекаєш? 8,2 на IMDb, а я би особисто зробив би кам на кожен фільм Гая Річі. Леон, друге місце в моєму рейтингу кращих фільмів, які треба переглянути вже. Історія про кілера-соціопата та 12-річну Матильду. Він неохоче бере її до себе після того, як її родину вбивають. Коли вона стає його протеже та вивчає ремесло вбивці, зав'язуються незвичайні стосунки. Да, я взяв опис фільму з Вікіпедії, і що? Леон, 8,5 на IMDb, і просто всі мої виплакані сльози після перегляду фільму. Тому самі знаєте, що робити. Ви зараз таки, напевно, думаєте, ти що, дурачок, поставив фільм з рейтингом 7,8 в топ-1? Да, так і є. Мерзена вісімка, топ-1. У розпал зими на Дикому Заході мисливець за головами Джон Рут везе до страти повішенням ув'язнену Дейсі Домергю. По дорозі вони зустрічають майора Маркуса Ворена та новоназначеного шерифа Кріса Меннікса. Через сильну бурю вони знаходять притулок у хатині, де зараз живе ціла низка мерзенних персонажів. 8-й фільм Квентіна Тарантіно. Візьмете пасажира. Я не люблю брати попутників. Що, недовірливий від природи? Та не дуже. Народ, слухайте мене. Я везу цю жінку на шибеницю. За її голову дають 10 тисяч, і це мої гроші. О, як цікаво. Один із цих хлопців уб'є усіх нас. Оце я розумію. Нам нема куди поспішати. От і не поспішаємо. Будеш у пеклі. Скажи, що Дейзі тебе прислала. Мерзенна вісімка. Якщо вам сподобався відос, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Щось таке от, коротше.